Безпорадний сич, що впав з дерева, залишився сам на сам з воронами, які напали на нього на світанку. Птаха врятувало подружжя, яке саме у цей час поверталося додому. Юля та Владислав прогнали нахаб та зателефонували зоозахисникам. Мы были у друга на дне рождения и утром возвращались домой на такси, вот вышли и возле дома его увидели. Мы живем на Холодной горе, у нас часто совы появляются во дворе, но они всегда сами улетали, а этот сидел и не шевелился. Я думаю, что днем они не летают, поэтому он не мог взлететь, но тем не менее он даже не реагировал на то, что его птицы клевали. Мы его руками не трогали, мы оградили его картоном, чтобы птицы на него не нападали, и стояли, ждали службу спасения. Наляканого сичика відвезли до ветклініки. Там його вже кілька днів лікують та доглядають. Фахівці кажуть, що птаху близько 2 років. Його назвали Хедвігом. При осмотрі ми обнаружили многочисленні ушиби, м'яких тканей, травми. Ми оказали йому першу необхідну протишокову допомогу, вітамінну терапію, все остальне. На наступний день птиця почала кушати. Зараз вона знаходиться вже в удовлетворительному стані. Спочатку птах вважав людей своїми ворогами, постійно клювався та намагався втекти. Та згодом звик, вже дає себе гладити та чухати спинку, закидуючи від задоволення голову. Зараз він залюбки поїдає смачненьке з рук ветеринарів. Та печоночка. О, ти моя юність. Приятного аппетита. Вначале он, конечно, боялся и не воспринял, но потом, когда понял, что его кормят, он уже с большим удовольствием ел, выхватывал эти куски мяса, сердечки, там, печеночку. Через кілька днів птаха відпустять політати у великому приміщенні, аби впевнитися, що він повністю одужав. А потім крилатого випустять у природне середовище. Аліна Курвович, Олександр Воробйов, Владислав Самойлов, агентство «Телевидіння новості».